Ділянка траси Т-19-04 Білопілля-Терни-Липова-Долина на в'їзді до Гадяча – класична картина бездоріжжя у всій красі. Це вже не просто вибоїни на дорозі, це ями фактично без дороги. Місцеві водії налаштовані радикально. Дуже важко їздити, теліпа трясе, хто на що. Нереально їхати, просто в нас немає другої дороги і що буде далі, я не знаю. По ній ходити страшно, тільки їздити. У Гадяцькій райдержадміністрації говорять, на ремонт цієї ділянки дороги вже витратили чималі кошти. Але результатів мало. Покриття продовжують розбивати величезні вантажівки, які рухаються трасою. Виділили кошти туди 600 тисяч ГПУ, 620 виділяє обласна рада, 200 тисяч ми сьогодні виділили з районного бюджету, але ну, це мізерні кошти, а фактично вартість цього проєкту, коли нам рахували по дефектному акту, це 10 мільйонів гривень. Тобто ну, ми не зможемо також її поремонтувати. Тобто фактично ми готові, ми виділяємо на ремонт доріг в районі в цьому році 9,5 мільйонів гривень. Виділяють і сільські ради, і районна рада, міська рада виділяє близько 5 мільйонів. Тобто ну, це колосальні кошти. Тим часом історія з вантажівками на ділянці траси повторюється знову. Переповнені авто їздять у спеку без обмежень, руйнуючи покриття. Ми виділили 800 тисяч, щось почали робити. Будемо просити обласну раду, щоб допомогли, обласний автодор, щоб допомогли нам коштами. То, що сьогодні, це крик душі людей, щоб ми її зробили. У нас машини більше 40 тонн їздять. Звичайно, що ми не зможемо вирішити. Є закон прийнятий, але механізму виконання цього закону немає. Перекривати дороги – це теж не вирішення питань. Тому ми хотіли б, щоб Верховна Рада якомога швидше прийняла механізм вирішення цього питання. Як би там не було, а дорогу потрібно ремонтувати, бо її жахливий стан – пряма загроза здоров'ю і життю місцевих мешканців, акцентує увагу голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький. Порушуються правила безпеки, правила перевезення дітей, і наразі ж потрібно вирішувати це кардинально. Сподіваюся, що Полтавська область отримує свою частку перерозподілу бюджету на службу автомобільних доріг в Полтавській області, і переконаний, що якщо ці кошти будуть отримані, то один із проблемних автошляхів буде якраз закритий в сторону Липової долини. Тим часом до вирішення проблеми доріг долучиться і обласний бюджет. Під час сесії обласної ради, яка відбудеться 26 липня, обговорять питання перерозподілу надходжень за результатами перевиконання півріччя, яке за попередніми обрахунками становить 113 мільйонів гривень. 55 мільйонів депутатам запропонують направити на ремонт доріг.